Медичний центр «Окулюс». Турбота про здоров'я має бути доступна для кожного. Високі стандарти сучасної медицини. «Окулюс». Будьте здорові! Сьогодні у випуску. Заробити на люстрації. У Львові за невеликі гроші збирають людей на акції протесту. Мітинг за гроші. Хочеш заробити, звертайся до окремих громадських організацій. Від холоду є порятунок. Городян просять відправляти бездомних у міську нічліжку. Львів'ян закликають, якщо бачите безхатченків, направляйте їх сюди, на Кирилівську 3А. Із 8-ї години вечора усі охочі тут зможуть переночувати. Романтик не продається. Суд заборонив продаж клубу. Тимчасово. Перші поверхи легендарного клубу «Романтик» уже приватизували. Тепер на черзі другий поверх. Рішення має прийняти суд. Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова. Вітаю вас. За гроші можна купити що завгодно, і навіть совість та ідейність. Після важкої зими та трагічного літа львів'яни продаються за кількадесят гривень. До прикладу, сьогодні у місті відбувся люстраційний марш. Ідея благородна, а на мітингу десятки тих, чиїми руками хтось усуває когось від влади. Хто стоїть по інший бік мітингів? У сюжеті Ірини Папірник. У повідомленнях соціальної мережі вчора з'явилося оголошення для охочих підзаробити. Андрій Довган, який це оголошення розмістив, обіцяє всі деталі розказати у приват. Доброго вечора. А в чому полягає робота? Буде марш на тему люстрація. Треба колону людей. Оплата 80 гривень до 14:00. Це завтра і до якої години? Напиши мені свій телефон і зустрінемося завтра о 10:40 біля короля Данила. Середа, ранок. На годиннику 10:40. Біля короля Данила починають скупчуватися студенти. Між ними вправно петляє вже відомий із соцмережі Андрій Довган. Втім, організатор заперечує, що збирає мітинг за гроші. Ми збираємо ідеалістів, які за те, щоб скинути з люстрації певну людину. А 80 гривень – це типу бонус? Які 8? Ви про що? От ми бачили повідомлення ВКонтакті від вас. Від мене? 80 гривень? Це не може бути. На нас є сфотографований, скріншот знятий. Ну, нехай буде скріншот, але ніяких оплат не було, немає і не буде. Тому що це все за ідею. Андрій підходить до групки дівчат, звіряє їх із списком. Та ось ці молоді ідейниці від того, що йтимуть на мітинг за гроші, теж відмовляються. Кажуть, просто стоять біля пам'ятника. Що, не йдете на мітинг? А 80 гривень – це для вас за 4 години багато чи мало? Не беремо гроші ніякі. А чого тут стоїте? Просто чекаємо подружку. Щось ви дуже довго чекаєте, 30 хвилин по моїй камері. Нічого. Така спізнюється так сильно, так? Так. Та за 15 хвилин дівчатка дивним чином таки опиняються на мітингу біля обласної ради. Усі ці люди мають йти до структурного підрозділу «Нафтогазу України» «Львівгазвидобування», аби проілюструвати директора Олександра Сендегу. Але учасники маршу навіть не знають, що вони тут роблять. Ми прийшли, щоб скинути... Кого? Того, хто сидить там зараз. Де? Він якби при управлінні з партії регіонів, він раніше там був. Ми проти цього. Ну, а як його звати? Не пам'ятаю. Прикольно. А що таке люстрація, ти знаєш? Люстрація? Здається, ні. А скільки тобі років? 17. На мітингу є трохи старші ідейники. А чого ви прийшли сюди? Підтримку. Кого будете підтримувати? Мітинг. На мітинг прийшла. А мітинг проти чого, проти кого? Ну, давайте ми на то питання пізніше відповімо. То як? Ну так. Ну ви сюди прийшли чогось? Ми прийшли просто постояти, гуляємо. А як ви скажете, що ви на мітинг прийшли? Ні, ми не прийшли на мітинг. Так ви щойно самі сказали, що ви прийшли на мітинг? Тепер говорю, що ми просто гуляємо. Окрім юних студентів, серед мітингуючих бродять люди із специфічною зовнішністю. Ті, принаймні, хитрують. Проти чого мітинг? Вам розказували? Ні, ще. А ви знаєте, що таке люстрація? Ну, так, такі маю. І що це таке люстрація? Як вам сказати? Я навіть не знаю. Ну, а чого ви сюди прийшли? А так, гуляю. Але ви кажете, що ви на мітинг йдете. Ні, я не сказав, що я на мітинг. Я не сказав такого. Ну, то ви тут собі просто стоїте і дивитеся. Просто чекаю людину.
Офіційні організатори мітингу – громадська організація «Платформа вільних людей». Голова активістів Любомир Пелих, за словами, в кишеню не лізе і запевняє нас, гроші за мітинг – це наклеп. І взагалі проти них роблять провокацію сам Сендега. Це є дурниця. Більше того, я навіть зараз очікую, що Олександр Степанович Сендега буде намагатися мені, скажімо, до мене підпорядкувати або запросити до мене до участі в моїх заходах, скажімо, достатній кількості числа провокаторів. А ось Борис Пошивак вважає, що такі люди просто плюжить те, що відстояли інші на Майдані. Якщо людина виходить на якийсь протест, тобто людина має йти знати, за що вона виходить. Тобто людина має бути підкована якоюсь ідеєю і виходити за 80 гривень чи за ще щось, це дуже попахує тітушництвом або регіональством, або ще якоюсь ватною бідою. Ірина Папірник, Олексій Шилковий, головні новини Львова. Горів торговельний центр. О 4-й ранку надзвичайникам повідомили про пожежу у гіпермаркеті на Городоцькій. Вже на місці з'ясували, загорання сталося в морозильній камері. Через сильний дим надзвичайникам довелося працювати в захисних апаратах майже годину. Як наслідок, вогонь знищив перекриття та стіни у морозильній камері, а також продукти харчування. Причини займання наразі встановлюють правоохоронці. Довелося досить довго ліквідовувати дане займання через високе задимлення. Через велике задимлення та токсичність продуктів горіння було залучено 8 ланок газодимозахисної служби, які працювали в апаратах на стиснутому повітрі. Взагалом до ліквідації даної пожежі залучено 60 рятувальників та 14 одиниць техніки. Наступного тижня батареї будуть холодними для всіх, але це у випадку, якщо температура у місті не опускатиметься нижче нуля. Центральне опалення відімкнуть, щоб зекономити газ. Зараз опалення вимикають лише вночі, коли стає холодніше. А наступного тижня синоптики прогнозують, що температура буде доволі високою. Вночі до 7-8 градусів тепла, а вдень більше 10. Тож опалення відімкнуть до того моменту, поки знову стане холодніше. Наше завдання, щоб централізована система опалення міста Львова працювала в такому режимі, як люди використовують індивідуальну систему опалення. В той момент, коли є температура холодніша, щоб люди відчували тепло в своїх квартирах, коли на вулиці є тепліше, щоб кожна людина мала можливість економити свої кошти. Опалення запустили, а тепло не всім. У міську диспетчерську щодня надходять скарги від мешканців про ледь теплі батареї. Проте вини теплоенерго у цьому немає, пояснюють на гарячій лінії. Причини недогріву всередині будинків. Йдеться здебільшого про багатоповерхівки у спальних районах. Клопоти з опаленням у цьому будинку на Сихові ще з минулого тижня. Тепло дійшло не до всіх помешкань. Бабця дзвонила 3 дні, подавала заявки на розглядання питання, 3 дні нічого не робила. На гарячу лінію дзвонили? На гарячу лінію дзвонили. Сьогодні брат також рано, я йшов з хати, він також дзвонив, не знаю, що зараз вирішили чи ні. Ну я бачив, ходили ті ЖЕКу працівники, вони ходили, люди підходили до них теж, вони ходили, з ними щось робили. Може вони ще просто не встигнули, бо зараз, як опалювальний сезон тільки почався, їх мало, а роботи багато. Близько 100 звернень саме з приводу опалення зараз на контролі у міській диспетчерській в ратуші. Ну, це в основному не працюють стояки опалення, це є заповітані стояки. Просто наші комунальні служби фізично не встигають розповітувати ті стояки. Але всі звернення, які до нас поступають, вони тут же поступають в комунальні служби, і комунальні служби відпрацьовують всі звернення. Кожна скарга автоматично потрапляє і до ЛКП, допоки її там не вирішать, на гарячій лінії вона залишатиметься. Ці звернення, вони є ще не виконані. А оці сірого кольору, вони є вже виконані. Ми от заходимо в це сіре звернення, і в нас є телефон мешканця, і ми телефонуємо, от не працює стояк опалення, ми телефонуємо до мешканця, і якщо мешканець дає підтвердження, що опалення є, ми його тоді знімаємо з контролю. Проспект Червоної Калини 99 і 103 на території ЛКП під Зуброю. Керівник ЛКП запевняє, недогрів у цих будинках вже усунули. Дійсно були проблеми, на 15-й бойлерній були і занижені параметри, відповідно, але ситуація виправлена. Хлопці працюють цілими днями, бо доступ на горище закриваються мешканцями. Відповідно, треба було знайти мешканця, відкрити
певний період часу горище і розповітрити стояк, який не догрівався. У перші дні після запуску тепла зі стояками завжди є клопіт, кажуть сантехніки. Випадає воздух і постійно завоздушується. Але розповітрили вже? Ага, біжу ще раз, на день по два рази можу бігти. А чому так? Я звідки знаю. А то завжди так було? Так буває так у перших днях. Винуватцями часто є самі ж мешканці, розповідають у районних тепломережах, бо люди самостійно втручаються у систему теплопостачання, а через це може впасти тиск в усій мережі. Почав ремонтувати свою там батарею, випускати воду з під'їзду, а потім включати. Отже, тиски просідають по всіх будинках на від тої ОЦТП. Це є цілісна система. І засунути свої руки в ту систему, щось десь зробити, воно відбувається на роботі всього масиву. Хоча недогрів у деяких будинках є наразі і через бойлерні. До них під'єднали додаткові будинки, а потужності забракло. На даний час, що є ще така якби трошки проблема з дотриманням параметрів, це є в районі Бодневської, в районі Скорини Гашка. Тобто зараз на даний час є що подача там 5,5, що зворотка 5,5. Це є тобто перепаду практично нуль. Відповідно, в цих будинках немає рециркуляції, немає достатнього тепла. Але тепловики зараз над тим питанням займаються. Я думаю, при тих сприятливих погодних умовах, то день-два ті питання будуть врегульовані. Скарг про нерівномірне тепло на гарячій лінії зараз найбільше з Франківського, Сихівського і Залізничного районів. Ірина Ващишин, Володимир Квітковський, головні новини Львова. Побачив бездомного, подзвони до нічліжки. Львів'ян просять допомагати соціальним працівникам та повідомляти про безпритульних. Потребуючих одразу ж заберуть до нічліжки, нагодують, помиють, оглянуть і дадуть місце для ночівлі. За 6 років роботи львівської нічліжки тут побували майже 1800 осіб. Бездомні добре знають, їх тут і нагодують, і одягнуть, і дадуть ліжко для ночівлі. На ніч на Кирилівській 3А вистачить місць орієнтовно для 50 чоловік. Щойно температура на вулиці впала, одразу ж бездомних побільшало. До того ж додались і нові клієнти. У зв'язку з подіями в країні ми також спостерігаємо приплив клієнтів зі східних та південних областей. Серед них так само спостерігаємо осіб молодого віку. Тобто особи, які були змушені покинути свої домівки у зв'язку з військовими діями, чи там, скажімо, у зв'язку з переслідуваннями їх. Тобто є такі особи, переважно їхній вік від 24 до 36, тобто значна частина їх є. Двері нічліжки відчинені від 8 до 10 вечора, проте ті люди, які працюють допізна, можуть попередити працівників і їх пустять переночувати і пізніше. Працюю. Я працюю в Франківському райвідділі. Прибиральницею. До вас ті самі міліціонери, які направили сюди, то ще й на роботу? На роботі. Надія спить у нічліжці вже півроку. Переїхала до Львова з Перемишлян. Після того, як від старості її домівка просто завалилась. Про існування такого пункту для ночівлі дізналась від міліціонерів. А от Павлові, аби той не спав на вокзалі, про нічліжку розповіли християни-євангелісти. Каже, сам хату має, на Варшавській, проте там не перезимуєш. Відключення отоплення вдома і спати дуже зимно, і там вдома не поспиш, тим більше в особняку я живу. До того ж, на Кирилівській ще й нагодують. Щодня це мівіна. Через 2-3 дні дають консерви, там тушонку, огурці, помідори, хліб. І одягнуть. На другому поверсі тут є і банк одягу. Саме нещодавно добродії привезли одяг для бездомних. Щоправда, і далі катастрофічно не вистачає взуття, особливо чоловічого і теплих курток. Між собою бездомні вихваляють і рекламують нічліжку на Кирилівській. Да, тим людям, що деколи до мене звертаються, то я сам особисто радив, так скажемо, знаком плюс. І що, і прийшли сюди? Вже є тут чи ні? Пару людей є. Проте у міському управлінні соцзахисту просять самих львів'ян бути небайдужими до долі бездомних. У нас є телефонна гаряча лінія Центру обліку та нічного перебування бездомних громадян 233-1049, на яку можна подзвонити, і наша служба патрулювання Центру обліку, соціальні працівники вийдуть і проведуть відповідну роботу.
Працівники соцзахисту вже готуються до сильних морозів. Щойно буде мінус 10, у Львові традиційно з'явиться переносний пункт обігріву. Марта Когут, Олексій Шелковий, головні новини Львова. «Романтик» не продається. Львівський апеляційний адміністративний суд заборонив приватизацію клубу «Романтик» на час розгляду справи. Такого рішення домагалися громадська організація та міська рада, тож наразі клуб ще належить громаді. Колись легендарний клуб «Романтик» тепер орендує громадська організація «Здорова Галичина». Вона вже приватизувала перший поверх, де працює більярд. На другому поверсі – танцювальний клуб «Рондо». За приватизацію усього клубу у липні минулого року проголосували депутати міської ради. Однак в управлінні комунального майна стверджують – порушили усі норми регламенту. Адміністрація парку культури втрату «Романтика» вважає катастрофою для громади. Якщо парк культури втратить «Романтик», то це буде катастрофічна ситуація для нас, тому що це є головний бюджетоутворювач нашого парку. Вони платять понад 30 тисяч гривень щомісяця оренди. Тому нам би, звичайно, дуже не хотілося, щоб він йшов від нас. Сюди потрібно величезні кошти вкласти для того, щоб його запустити. Ну а скільки це вже треба робити проектно-кошторисну документацію? Засновниками організації «Здорова Галичина» є троє осіб – Наталія Сліпченко, Євген Тульчинський та відомий спонсор партії «Свобода» Ігор Кривецький. Співзасновник цієї організації запевнив нас телефоном – хочуть лише відремонтувати клуб. Там буде концерт, танцювальна діяльність, так і лишається все. Тобто ви не будете руйнувати і нічого там будувати по-новому? Ні, там просто поміняється. Місто судиться за повернення «Романтика» у власність громади понад рік. Апеляційний адміністративний суд виніс рішення, за яким клуб не перепродадуть під час розгляду справи. Апеляційну скаргу громадської організації «Здорова Галичина» залишити без задоволення, а оскаржену ухвалу без змін. Таке рішення вважають маленькою перемогою громадські правозахисники та міське управління культури. Об'єкти культури не підлягають приватизації. Поза сумнівом, «Романтик» є об'єктом культури. Окрім того, була маса процедурних порушень і таке інше. Але оскільки за той час, що буде слухати справа по суті, можливо було перепродати неодноразово і приватизувати, ми звернулись до суду, законом це дозволяє, із клопотанням про забезпечення позову. І суд зупинив дію ухвали. Щоб «Романтик» став сучасним центром молоді, потрібні чималі гроші. Долучитись до цього готовий і міський палац культури Гната Хоткевича. Плани щодо цього приміщення є, зокрема, третьою стороною у цій справі виступає також міський палац культури Гната Хоткевича, який має насправді потребу в додаткових місцях, оскільки дуже багато дітей звертаються, вони не мають де займатися. Справу про приватизацію «Романтика» розглядають вже не один місяць у Галицькому суді. Наступне засідання відбудеться за нової судді 31 жовтня. Ольга Зеліско, Роман Миленький, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Він вкотре відстоює свої права. Святослав Літинський подав до суду на Державну міграційну службу. Чоловік вимагає, аби з його паспорту вилучили другу сторінку, продубльовану російською мовою. Судова справа вже триває, навіть відбулося попереднє слухання. Святослав Літинський судиться із Державною міграційною службою. Львів'янин переконує, за законом його паспортні дані не обов'язково мають дублюватися російською. Два закони України, які говорять, що... Один говорить, що в паспорті повинно бути українською мовою і на вибір громадянина іншою мовою національної меншини, наприклад, там грецькою. А другий закон говорить, що українською і на прохання громадянина транслітерація англійською. Закони, про які говорить чоловік, це 17 стаття закону України про демографічний реєстр та стаття 13 закону України про засади державної мовної політики. Про те, що Святослав має рацію і міграційна служба порушує його права, підтверджує і юрист. Щоправда, лише частково. За законом львів'янин може продублювати другу сторінку лише мовою нацменшин або регіональною, а англійська такою не є. Закон про засади державної мовної політики чітко визначає 18 мов, які в Україні вважаються мовами меншин. Англійська мова до таких не належить. В той же час Святослав ставить питання не тільки про видачу йому паспорта українською та англійською, але й каже, що в принципі йому підходить варіант з видачою паспорта суто на українській мові. Втім, такого зробити міграційна служба теж не може, адже вони послуговуються наказом МВС. Він чітко вказує, як має виглядати паспорт. У міграційній службі розповідають, якби в дію вступив закон, прийнятий ще у 2013 році, проблем зараз би не виникало у жодного українця.
що в цій постанові саме передбачалося, що паспорт громадянина України буде спрощений до пластикової картки. Тобто не буде вже так, як стандартно ми маємо книжечку, а це буде пластикова картка, в якій буде зазначено прізвище, ім'я, по батькові українською мовою та транслітерацією. Втім, на втілення цього проекту уряд грошей не знайшов. А от Літинський вже не вперше бореться за свої мовні права. Два роки тому замовив пралку через інтернет. Коли ж покупку доставили додому, розчарувався. Усі функції на зовнішній панелі управління були прописані російською. Розпакували ми ту пральну машинку і там написи не державною мовою, як того вимагає закон. Я тоді звернувся в Samsung за телефоном спочатку. Вони кажуть, знаєте, не можемо те питання вирішити, у нас немає пральних машин з українським маркуванням. Тобто виходить, що всі їхні пральні машини з порушенням законодавства ввезли. Далі принциповий покупець повернув пралку та вирішив судитися із компанією-виробником. Грубо кажучи, суду він не виграв. Але відтепер усі пралки працюють українською. Було сумарно, може, 8 засідань, може, 10 за тих майже 2 роки. І врешті-решт суд встановив, що законодавство про мови порушується виробником пральних машинок, що вони не наносять маркування українською мовою, але особисто моє право на інформацію є не порушене. Судова справа вже триває місяць. Відбулося попереднє судове засідання. У цей четвер суд розглядатиме справу по суті. Ірина Папірник, Віталій Чвак, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Не кількістю, а якістю у Львові підбивають перші підсумки цьогорічних ремонтів доріг у місті. Це не така вражаюча кількість об'єктів, як це було у минулі роки, визнають міські посадовці. Утім, чимало битих шляхів вже вдалося відновити. Фішка цього року – масштабні ремонти за кошти інвесторів та проект року – трамвайна Сихів. Головним ремонтом цього року можна по праву назвати проект «Трамвайна Сихів». Місцеві визнають, мали сумніви, що роботи таки почнуть. Мікрорайон вже буквально захлинається від пасажиропотоку, з яким маршрутки не справляються. Зранку взагалі дуже тяжко сісти на автобус, особливо в час пік. З пів восьмої, десь до пів дев'ятої майже неможливо. Так? Тобто взимку це переважно тільки на Довженка. Коли почали копати, ще й в час, ну, взагалі тут вони. Просто було щось неймовірне. Розвиток трамвайної мережі у Львові фінансує ЄБРР. Цього року усі сили та кошти кинули саме на цей проект, каже керівник Львівавтодору. Мета понад 5 кілометрів. Мають близько 3 мільйонів євро кредитів і ще стільки ж грантів. Натомість реконструкції вулиці Хмельницького довелось перенести на 15-й рік. Ми це все зробимо, тому що в нас є це укладені контракти. І, звісно, і Європейському банку, і місту є доречним завершити цей проект, тобто, щоб ми отримали якісні дороги. Добряче зекономити копійку вдалося на перехрестях. Одразу два важливі кільця відновлюють за кошти інвесторів торгових центрів. Якщо на перехресті Кульпарківської з Науковою вже цілком готове рондо, то на Джерельній роботи лише починають. Також тут власники торгового центру вкладають свої гроші у ремонт дорожнього покриття на вулиці під Дубом. Мали би встигнути все цього року зробити. Ну, бо досить багато працює техніки, працівників, і можете поспостерігати, якщо подивитися сьогодні за два дні. Тобто роботи рухаються досить швидко. Інвестор з Європи дає гроші на ремонт включно з хідниками, натомість дорожнє покриття на Куліша лагодять за фінанси з міського бюджету. Посадовці обіцяють роботи на фініші, а от розв'язку на перехресті Стрийська-Наукова так і не доробили. Питання вперлось у кошти і вже сумнозвісне казначейство. Складнощі все-таки виникли з проплатами за виконані роботи, це кредиторські заборгованості, і знову ж таки об'єкт стає перехідним на наступний рік. А чи не буде зимувати і цей клаптик дороги на Володимира Великого у такому стані? Одну смугу руху тут зрізали фрезою. Те, що лишилось, назвати дорогою дуже важко, бідкаються водії. Особливо потерпають власники низьких автівок, таких як у пана В'ячеслава. Я, наскільки знаю, ту дорогу кожен рік роблять, постійно латають, вона все одно уходить і уходить з землі. Опасно, буває, що опасно, да. Дорожники обіцяють, після експертизи смугу на Володимира Великого будуть асфальтувати, аби дорога знову не просідала. Віднині стелять новий асфальт на вулиці Білоцерківській та взялись за широку. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Хочеш погуляти кладовищем – плати більше. З листопада подорожчають квитки в музеї-заповіднику Личаківський цвинтар. Нову цінову політику щодо вхідних квитків у музей «Просто неба» вже погодили на міському виконкомі. З чим пов'язане здорожчання, знає Зорислава Кадикало. Пан Іван вже 17 років працює касиром на Личаківському кладовищі. За день продає 500-600 квитків, а влітку й до 1000. Зараз, каже, туристів з-за кордону стало набагато менше. Приїжджають здебільшого українці. Чоловік пригадує, коли востаннє змінювали ціни за вхід у музей. Ой, останнє це було десь років, напевно, 3 назад, 4. От ціна вплине, на вашу думку, з досвіду зараз? Я думаю, що не вплине. І насправді туристи, які купували квитки ще за старою ціною, твердять, не налякалися б і нової. З листопада доведеться платити замість 15 гривень 20, це за дорослий квиток, за дитячий та студентський же 10 замість 8 гривень за особу. Якщо вони ці кошти витрачають на підтримку, то це не жалко. Ми б все одно купили квиток, навіть якщо б він коштував 30 гривень. Дорого квиточки? Нормально. 15 гривень? Це що дорого? 15. 15. 15, так. Тим більше, я вважаю, що треба такі пам'ятні місця зберігати, треба на обслуговування великі кошти. Директор Личакова пояснює, змушення переглянути ціни, бо отримувати музей та ще й реставрувати надгробки стало значно дорожче. В 2014 році вартість робіт зросла на 67% і знову буде зростати у 2015 році. Крім того, ми бачимо, яка зараз ситуація, ріст комунальних послуг, вартості вивозу сміття, це все зростає, а тут ми постійно працюємо і нарощуємо. Тобто в нас такий основний акцент, удар робиться на впорядкування, благоустрій, ремонт і реставрацію території і об'єктів, які тут знаходяться. А на наступний рік обсяг робіт не те, що зменшать, збільшать. Скарбницю музею наповнюють лише за рахунок його господарської діяльності. Жодних грошей з бюджету ані міського, ані державного. На другий рік ми хочемо збільшити кількість надгробків, які будемо реставрувати. Навіть за польські гроші це буде, звичайно, ми реставруємо 5-6, а на наступний рік збираємося 15 надгробків зробити. Також, відповідно, буде збільшена кількість надгробків, які будуть реставруватися за кошти самого музею. Найперше зароблені кошти музей збирається витратити на відновлення ще однієї брами Личакова. Також відреставрують огорожу. За кілька місяців збираються ще й підняти зарплати працівникам музею. Зорислава Кадикало, Віталій Дорош. Головні новини Львова. І на цьому у мене все. Більше новин на нашому порталі Західнет. Маєте що нам сказати, телефонуйте. А вже за мить наші традиційні рубрики. На все добре. Салон «Новий стиль» – спеціалізований салон з найбільшим у Львові вибором шпалер та інтер'єрного текстилю. Оновлений асортимент – ще більше колекцій. Сезон закрито. Літні майданчики у Львові згортаються, хоч до офіційного закриття ще 4 дні. Такі звуки у центрі лунатимуть ще тиждень. Майстри розбирають майданчики на деталі, як діти іграшковий конструктор. Дощики йдуть, і треба розбирати. Дали команду. Поставлять оці деревця, розставлять тут корядочками, все. І та машина, напевно, довго теж тут стояти буде. Простоїли майданчики 7 місяців. Менеджери та власники закладів розповідають, гостей було чимало. Втім, скільки конкретно виторгу йшло від них, не знають, бо не вели такого підрахунку. Якщо ми говоримо про те, що цього року взагалі погода була досить гарною, так, то можна вважати, що наші очікування справдились. Звичайно, в будь-якому випадку це було хорошим додатковим прибутком для закладу. В літній період літні майданчики, як говориться, основний прибуток. Оскільки люди більше всього хочуть сидіти на вулиці, ніж всередині. Розбирати майданчики поспішають не всі. Цим ще встигають скористатися відвідувачі. Ні, насправді не дуже холодно, якщо вдягнути так. Все нормально. Тепло, сонце гріє, і чай гарячий. І хочеться насолодитися, це, мабуть, останні сонячні теплі дні. Сьогодні дуже гарна погода, гарно тут. Так не холодно сидіти. Та чого? Добре. Комфортно на вулиці чи в душному приміщенні. Станом на початок року у міській раді було 266 діючих дозволів на майданчики. Упродовж року видали ще 167. На період 2014 року діяло 433
літніх майданчиків по місту. Частина з цих дозволів у 2014 році закінчується. Це є 153 майданчики, які на наступний рік будуть звертатися для продовження терміну дії. Власники закладів харчування за один квадратний метр майданчика цього року платили від 8 до 14 гривень на місяць. Загалом нарахування за цей період по них всіх склали майже 2 мільйони гривень. Це на десь орієнтовно до 10% більше, ніж в минулому році. Чи усі зберуть свої літні тераси, мають пильнувати районні адміністрації. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Рік минув, а його пам'ятають. В галереї Гері Боумена відкрили виставку Олега Мінька. Тут експоновані твори трьох останніх років художника. Таємничий, глибокий та драматичний. Таким сьогодні пам'ятають Олега Мінька, представника Львівської мистецької школи. Його називають одним із найкращих сучасних художників України. Мінько родом із Макіївки, Донецької області. Про те, як художник сформувався у Львові. Мінько з категорії філософів, який глибоко осмислює сутність буття людського і вміє це в надзвичайно естетичний спосіб показати і драму людську, і людську трагедію, і людську ницість, і людську велич. Це дається тільки високому таланту. Творчість художника розпочалась на початку 60-х років. Зараз її називають імпульсом від Ліги 60-х, яка шукала чогось зовсім іншого, ніж було в офіційному радянському мистецтві. Ну, я десь, напевне, 65-го року потоваришував із Олегом. І ми дуже часто, там було гарне товариство. Він не мав майстерні, він в одній з кімнаток малював ті всі речі. І дуже часто витягував за шафи і показував ті свої картини. У 70-х Мінько пережив затяжну творчу депресію, яку й сам художник назвав періодом мовчання. Так як кожен художник, який мав протест, який не мирився з системою, Мінько на 10 років замовк і не малював. Потім почалося повернення його до мистецтва. Він сам говорив, я почав вчитись малювати спочатку. Уся творчість Олега Мінька пронизана мотивами степу. Художник тяжіє до низького горизонту та просторого неба. Казав, це те, чого йому бракує у Львові і чого вдосталь у донецьких степах. Картини останніх років творчості, які експоновані на виставці, характерні особливим драматизмом та більш виразними трагічними мотивами. Він був дуже добрим психологом, дуже тонко відчував якісь такі от нематеріальні сфери. Йому дійсно вдалося виробити такий свою універсальну мову. Це багатогранність світу звести до символів певних. Так що ми якби прочитували за ними саму суть того часу. Виставка триватиме ще 3 тижні і приурочена до річниці від дня смерті художника. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова. 965 820 1845 гривень за метр погонний. Поспішайте замовити кухню у торговому центрі «Три слони». У цьому сезоні таких низьких цін більше не буде. «Три слони». Кільцева дорога, виїзд з Городоцької. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! На все про все 45 хвилин або трохи більше. Жіноча збірна України з футболу продовжує свій похід на канадський мундіаль 2015. У ці хвилини на арені Львів синьо-жовті грають матч-відповідь проти команди Італії. На виїзді українки поступили з 1-2, тому тепер мусять перемагати. На стадіоні разом з іншими за наших дівчат вболіває і Віталій Кулачковський, який обов'язково підготує розгорнутий матеріал про цей доленосний поєдинок.
Оце так розпочала сезон. Львівська фехтувальниця Анфіса Почкалова виборола золото першого етапу Кубка світу. На шляху до найвищої сходинки п'єдесталу шпажистка перемогла українку Олену Кривицьку, а також опоненток з Франції, Естонії, Німеччини та Румунії. Набагато гірше виступили три інші львів'янки. Яна Шемякіна посіла 17-те місце, Ксенія Пантелєєва – 52-ге, а Настя Івченко замкнула першу сотню. У командних змаганнях Україна опинилась лише на 7-му місці. Змагались дівчата в італійському місті Леньяно. П'ять зайців одним пострілом. Львів'янка Уляна Цідзин привезла із Туреччини 5 золотих медалей із пауерліфтингу. Дівчинка підкорювала водночас континентальну та світову першості серед спортсменів із вадами зору. Знайомтесь із талановитою львів'янкою у традиційній рубриці «Спортстимул». Бери трошки вище. Так, там є добрі є ці насічки. О, от а як ти брала. Давай, і піднижили, якщо це захочеться. Все, так. Полу вверх. Давай на 5. Раз, добре дивишся. 2. Уляна здобуває професію реабілітолога, а весь вільний час присвячує тренуванням. У спортзал вона прийшла 5 років тому. Громісткі снаряди не одразу підкорились тендітній дівчині. Мені було саме страшно просідання штанги. Я підходила до штанги, в мене руки тряслися, ноги тряслися. І це, напевно, до сьогодні в мене саме тяжча вправа, я її сам більше боюся. Не все вдавалося, бувало таке, що й опускалися руки. Та після перших успіхів штанга здалася легшою, а перешкоди не такими вже й складними. До чемпіонатів Європи та світу спортсменка готувалась 3 місяці. На змаганнях їй протистояли найсильніші атлети із 7 країн. Тому сподівання львів'янки були скромними. Ми хотіли хоча б взяти одну медаль. Навіть не на золото ми розраховували. Перший тренер Уляни ніколи не сумнівався в тому, що у дівчини велике спортивне майбутнє. Є спортсмени технічні, які мають гарну техніку виконання вправ, але не мають характеру. Ну, вони, як правило, далеко не піднімаються. Уляна, можливо, десь відстає чуть-чуть технічній стороні, тобто не всі вправи робить настільки ідеально, як би хотілося. Але завдяки своєму характеру, завдяки силі волі, вона вміє боротися за результат. Після успішних стартів у Туреччині дівчина цілиться на нові вершини. Хочу втримати планку, а найбільше хочу, щоб нам обіцяють, що цей вид спорту стане колись паралімпійським. Я на це надіюся, що, можливо, колись він все ж таки стане, я зроблю велику суму грошей. Та найближчі наміри спортсменки прості – відпочити та набратися сил. Марічка Думич, Роман Миленький, головні новини Львова. Такі от справи, усіляких вам гараздів, побачимось. Компанія «Екодім». Сучасні квартири в новобудовах Львова. Перший внесок 15%. Розтермінування платежів без прихованих оплат. «Екодім» 247-0007, 253-0023. Сайт «Екодім.ком». Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».